Колишні поляки. Мені колись випало прочитати в одній анкеті відповідь про національну приналежність бувши єврій. І ця відповідь звучала анекдотично. Але в житті до революції мені довелось зіткнутися з двома колишніми поляками, які себе вважали за росіян, і ніхто в місті не сумнівався в їхній російській приналежності. Коли після третього поділу Польщі більша частина її опинилась у складі Російської імперії, за влучним висловом Леніна, цієї великої тюрми народів, її стали підганяти під загальний всеросійський ранжир, як і всі поневолені нації. Почалася русифікація освіти, витіснення польської мови з офіційного життя і рекрутчина, тільки релігії не торкалась енергійна нівелізаторська рука. І Польща лишалась католицькою. Поки поляк лишався католиком, він лишався і поляком за національністю. Дарма, що й назва царства польської помалу замінялась на Привислянський край. Звісно, все це викликало ворожнечу і ненависть, але після поразки останнього повстання 1863 року Польща втратила надію на своє відродження і хоч не так багато, як Україна чи Білорусь, усе ж стала давати свою данину на вівтар отечества чужого. Усі ці славнозвісні російські діячі Тілковський, Пржевальський, Киржижановський, нарешті Дзержинський і Менжинський були з походження поляки, а подекуди й нащадки польських повстанців 1863 року. Були такі два й серед педагогів Охтирської гімназії, про польське походження яких свідчили тільки їхні прізвища – Сідлецький і Квіцінський. Більше відомі серед гімназистів та ахтирських обивателів своїми прізвиськами – Козел і Клишко. Перший через свою незвичайну упертість, другий через криві ноги. Обидва вони були православні, а не католики, і в своїх політичних поглядах крайні реакціонери. Козел був до того ж гласним міської думи, але і в гімназії, і в думі він виявляв таку упертість, з якої козла ніхто не міг спихнути. Якщо в якогось учня з усіх предметів були самі п'ятірки в атестаті, а з математики, яку викладав Козел, стояла двійка, вся педагогічна рада не могла умовити козла поставити бодай трійку. Козел лишався непохитний. Через козла вішались і стрілялись гімназисти, але ніщо не могло змінити козлової вдачі. Він був як кремінь і лишався далі грозою гімназії. Досить було після перерви вийти козлові з учительської, як у класі наставала могильна тиша. Лисуватий, брезклий на виду, з випнутим червом і понурим поглядом, козел досить прутко, як на його літа, входив у клас, поважно сідав за кафедру і на швидку, записавши в журналі зі слів чергового «Кого нема на лекції», витягав із бічної кишені свого маленького записника. Наставала жахлива хвилина, коли козел із записника вибирав чергову жертву. Річ у тім, що козел не просто перевіряв знання учнів, а намагався впіймати на слизькому тих недбайливих щодо панування математичної премудрості простаків, котрі, бувши викликані вчора, сьогодні спочивали на лаврах і не приготували як слід завдання. Головне, що проти козла не діяло навіть безглузде закликання тихо сидіти і шепотіти. Сухоє дерево назад не п'ятиться. Досить поширений серед гімназистів забобон, що ніби рятував від виклику. Рідко яка лекція з математики обходилася без двійок і одиниць. У кожної людини буває своє шкульке місце, а в козла їх було аж два. Він захоплювався фотографією і над усе на світі любив гігієну. Кожної неділі козел сідав у свого тарантаса, напередку якого сидів разюче подібний на козла парубійко, і їхав до крамниць, де торгували всяким фотографічним начинням або термометрами і барометрами. Поповнивши запаси всяких
віраж фіксажів та подивившись, чи не продається якоїсь нової конструкції барометр, Козел урочисто повертався додому. Не можна сказати, що Козел визначався віртуозністю у фотографії, але це був своєрідний аматор, якого, здавалось, захоплював сам процес перенесення живої натури на глянцевитий папір фотознімка, через що Козел фотографував будь-що – знайомих і незнайомих людей, коней, собаку-дворнягу, що спинився чогось серед двору, або горобця, котрий злетів на підвіконня. Якщо фотознімок був удалий, Козел дуже тішився, і казали, що вдома в Козла назбиралось багато альбомів з такими беззмістовними фотовправами. З великою ретельністю Козел міряв щодня температуру повітря і записував у спеціальний щоденник. Про користь гігієни і потребу пильно додержуватись Козел міг просторікувати хто зна скільки часу. Цими козловими дивацтвами й користувалися нездібні до математики або ледачі учні. Козла можна було заговорити, себто витягти на розмову про фотографію на цілу годину його лекції. Ця місія доручалась бездоганному щодо знання математики учневі, котрий, піднісши вгору руку, чим питав дозволу спитати, підходив до кафедри і показував Козлові позичений у вправного аматора фотознімок, прохаючи оцінити його і дати пораду. На цього гачка Козел часто ловився, забував про свого записника і пускався у розмови про всілякі системи фотоапаратів, радив, як ліпше проявляти і закріпляти платівки, поки не чувся рятівний дзвінок у коридорі, що сповіщав про кінець лекції. Але горе було тому учневі, котрий наважувався самотужки заговорити Козла. Піднесе руку який-небудь пелепець, що з якихось причин вдома і не торкався домашніх завдань, і спитає. «Я чув, Костянтине Фердинандовичу, що вже вигадали кольорову фотографію. Чи правда цьому?» «Кольорова фотографія – це справді цікавий винахід. Але про це поговоримо іншим разом, а тим часом ідіть до дошки», – відповідає незворушно Козел. А пелепець, перелякано, як криль у пащу полоза, йде до дошки, щоб повернутися через кілька хвилин з одиницею. Зрідка траплялося, що Козел, почувши серед лекції чийсь кашель, несподівано сідав на свого улюбленого гігієнічного коника і заводив мову про всякі хвороби та як від них устерегтись. Насамперед треба добре мити руки, чистити зуби, уникати застуди і ні в якому разі не курити. А то зайдеш в кімнату гімназиста, а там так тютюнищем тхне, хоч сокиру вішай, казав наостанку Козел, вважаючи, що висловився дуже дотепно. Козлові подобалося, коли ми удавано реготали з цих його неоковирних дотипів і заохочували далі говорити про гігієну. А чом би замість витрачати гроші на тютюнище не купити собі надвірного термометра і записувати щодня температуру, а потім через рік подивитись, цікаво, яка була температура повітря торік або позаторік. Ми удавали, ніби це справді нас дуже зацікавило, хоч я не знаю жодного випадку, щоб хтось справді придбав собі термометра і морочив собі голову торішньою температурою. Козел ніколи не сміявся. Мені важко уявити його завжди похмуре обличчя, навіть хоч трохи усміхненим. Але Козлові подобалось, коли клас, звісно, удавано, реготав з його важкуватих дотипів, і ми реготали, щоб заохотити Козла не вертатись до осоружної математики. Та це спричинилось до трагікомічного випадку, що надовго відбив у Козла охоту просвіщати нас у галузі медицини взагалі і гігієни зокрема. У старших класах гімназії вчився дуже здібний учень Веселовський, котрий відзначався до того ж і артистичною здібністю рготати, для чого йому не потрібно було ні репетиції, ні найменша підготовка. Домашні завдання він робив на перервах між лекціями, одразу схоплюючи суть предмета. На лекціях він приспокійно читав під партою черговий випуск пригод сищиків Ната Пінкертона, Ніка Картера та Шерлока Холмса. Він не робив винятку і для козлових лекцій,
коли Козел пояснював нову тему або викликав когось до дошки. Поруч Веселовського сидів син поліцейського пристава Слатін, на обов'язку якого було штовхнути сусіда у бік, коли треба було реготати з приводу якоїсь нової потуги Козла на дотик. Одного разу Слатін розсердився за щось на Веселовського і надумав помститись. Веселовський забув уже про сварку з Слатіним і весь поринув у дальші незвичайні пригоди спритного сищика, коли Козел, записуючи в журналі, кого нема на лекції, звернув увагу, що вже третю лекцію пропускає учень Андрушов. «А що з ним сталося?» – запитав Козел чергового. «Андрушов захворів на інфлюєнцу». Примітка: інфлюєнцею тодішні лікарі називали всім відомий тепер грип. Журно відповів черговий, і Козел несподівано впіймався на свого улюбленого гачка. Дехто помилково думає, що інфлюєнца – зовсім незначна хвороба, на яку не варто звертати серйозної уваги, сказав Козел, кладучи на каламар перо і не витягуючи свого страшного записника, а тим часом це захворювання, якщо не вберегтись, може дати вельми сумні наслідки. Та ось нема чого за прикладом далеко йти. Позаторік моя теща захворіла на інфлюєнцу, пролежала 3 дні в ліжку, на 4-й встала і через день поїхала кіньми в Тростянець на весілля своєї небоги. Дорогою вона перемезла, її добре провіяло, і приїхавши до Тростянця, одразу ж захворіла на запалення легень. Усі в класі вдали скорботні обличчя, виявляючи цим співчуття Козлові і його тещі. І що ви думаєте? Через 4 дні ця мила, добра, люб'язна жінка померла. Слатін тихенько штовхнув Веселовського в бік, і той, кинувши Ната Пінкертона в парту, зайшовся таким голосним, заразливим реготом, що не тільки Козел, а й усі ми затипаніли від несподіванки. Веселовський, почувши, що його щирий регіт ніхто не підтримує, і він регоче соло, зблід і круто урвав на півноті регіт, а Козел оговтався тільки за хвилину і ледве зміг промовити обережно. «Ви збожеволіли, Веселовський, вийдіть з класу». Звісно, після цього посипались 2 і 1, а Веселовський, незважаючи на свої математичні здібності, вище 3 ніяк не міг піднестись у Козла. Химерний кінець спіткав Козла. Будучи таким ентузіастом гігієни, він загинув від недодержання елементарної гігієнічної вимоги. Загнав скалку пучку вказівного пальця правиці і, не продезінфікувавши голки, став виколупувати скалку, що призвело до зараження крові, від чого Козел через тиждень у бозі почив, чи, як ми всі радісно казали, дуба дав. Не тільки учні гімназії, але й учителі та гласні міської думи полегшено зітхнули, дізнавшись про смерть Козла. Мало кому кидали пригорщі землі в могилу з такою охотою, як ми, гімназисти, коли ховали Козла. Минуло 4 роки, як помер Козел, і 2 роки, як я скінчив Охтирську гімназію. У серпні 1919 року я був в українській армії на Денікінському фронті. Перехід пішим порядком з тилу на фронт протягом цієї ночі мене дуже втомив, але спати було ніколи, бо зрання почався бій. Мене з кількома козаками призначили охороняти артилерійську батарею від можливого наскоку ворожої кінноти. Батарея добре замаскувалась за невеликим гайком, і денікінська артилерія довго не могла намацати її, дарма що за батареєю, мов на ярмарку, скупчилось багато тимчасово мобілізованих селянських возів снарядами. Коли ворожий артилерійський вогонь перенісся на інші ділянки широкого фронту, я стомлений приліг на одного воза поряд з снарядами і миттю заснув. І сниться мені кошмар. Я знову в гімназії. З учительської вийшов Козел з своєю математикою, з якою в мене бували часті конфлікти. Козел сів на своє місце на кафедрі і витягнув записника. Не приготувавши як слід домашнє завдання, я чую з жахом, як Козел
називає моє прізвище. Я підводжуся з місця і прокидаюсь від недалекого вибуху денікінського снаряда. Перебуваючи ще під сильним враженням сну, я ніяк не можу отямитись і дібрати, де сон, а де дійсність. Лиш коли розривається неподалік другий снаряд, я остаточно переконуюсь, що я не в гімназії, а в бою. І це, очевидно, ворожа артилерія таки намацала нарешті нашу батарею. Читачеві важко буде повірити мені, але це справді було так. Я полегшено зітхнув і подумав, яке щастя, що козел більше вже ніколи не викличе мене до дошки. На схилі віку я випадково зустрівся в Коломиї з старшим сином козла, відомим в Охтирці адвокатом. Гай-гай, куди його занесло життя? 1937 року він необачно взявся боронити на суді жінку, що з ревнощів убила свого чоловіка-командира. Убивцю він таки оборонив, але за свою адвокатську спритність заплатив 10-річним ув'язненням у далеких таборах, обвинуваченою в тому, що хотів послабити бойові сили Червоної армії, захищаючи вбивць її командирів. А в Коломиї він працював політурником, набувши в цьому фаху небоїкої досконалості і загальної пошани. Мене не вразили сумні сторінки його біографії. Подібні перипетії траплялись тоді з багатьма людьми. Але я був дуже здивований, дізнавшись, що син козла на схилі віку раптом зацікавився своїм польським походженням і став вивчати польську мову з польсько-українського словника і навіть брав приватні лекції в якоїсь старої, вцілілої в Коломиї польки. Не знаю, чи вийшов із нього майбутній поляк, як із батька колишнього поляка вийшов росіянин. Цілковитою протилежністю Козлові був спочатку інспектор, а потім директор Охтирської гімназії Квітінський Павло Якович. Якщо козел з очима кольору гнилого винограду і тяжкою вдачею являв собою скоріше інтернаціональний тип бурмила, то Квітінський або Клешко, десь одних з козлом літ, своєю зовнішністю, дуже скидався на польського шляхтича. Посріблене сивиною трохи кучеряве волосся на голові, такі жухайно підстрижені вуса та жваво-сіро-блакитні очі свідчили про давню шляхетську породу і разом із характерним польським прізвищем нагадували про його національне походження. Якби не клешоногість, яку він прикривав довгополим мундиром, його можна було б і тепер вважати за красення. Навряд чи він був ревним православним, хоч як директор вистояв усі вечірні й обідні в нашій домашній гімназіальній церкві, а будучи ще інспектором, організував прощу залізницею до мощей Йосафа в Білгород. Але це диктували суто кар'єристичні міркування. Вище начальство цінило запопадливість Квітінського і рано зробило його директором. Він був щирий монархіст і, демонструючи це, дозволяв собі прикру нетактовність, почувши, що в нашому класі гармидер під час перерви, він раптом заходив і вигукував. Що за жидівський малемет? Дарма, що в нашому класі вчились два євреї. Для нього не існувало ні польського, ніякого іншого національного питання. Коли почалась Перша світова війна, Павло Якович раз у раз улаштовував у гімназії літературно-музичні, вокальні, патріотичні вечірки, на які неодмінно запрошував вищого представника поліції, повітового справника. На цих вечірках гімназіальний хор співав на мотив польського національного гімну «Гей, славяне, здесь свободно речь родная льется», і замість української «Гей, на горі жінці жнуть» також безглузду «Полк піхотний на війну йдет». Гімназіальний духовий оркестр з великим піднесенням вигравав гімни союзних держав, починаючи від російського «Боже, царя храни» і кінчаючи екзотичним гімном Японії, що захопила на початку світової війни німецьку колонію в Східному Китаї Дзіндао і теж вважалася за союзника. Одне слово, Павло Якович мав тепер широке поле доводити свій російський патріотизм і бездоганну вірнопідданість.
У гімназії подейкували, що Клешко має широку шпигунську мережу, до якої залучив навіть перукаря на центральній вулиці, щоб наглядати за гімназистами і бути в курсі всіх справ, що стосувались його гімназіальних вихованців. Але треба віддати належне Клешку. Він не зловживав шпигунськими відомостями, бо хотів бути популярним серед учнів. Якось гімназисти 8 класу розсердились на нашого гімназіального законовчителя отця Михайла Кочетова і побили йому вночі шибки. Ця зухвала помста поставила на ноги не тільки гімназіальне начальство, а й поліцію, та бешкетників так і не знайшли. Через рік, коли заводій цієї операції був уже студентом, Клешко, зустрівши його на вулиці, спинив. «А я ж знав, що вікна Кочетову розбив ти, Ісиченко». Ісиченко зніяковів і сердечно подякував Клешкові. Бо коли б той дав хід цій справі, не бачити б Ісиченкові університету. Треба сказати, що Квітінський був чудовий педагог. Викладаючи русскую словесність, як тоді звалась російська література, він дав нам елементарні знання з теорії літератури і привчив нас багато читати і роздумувати над прочитаним. Він не задовольнявся тим, що учень слово в слово перекаже все написане в підручнику про того чи іншого класика. Хотів, щоб учень висловив ще й свій погляд на класика, дав йому свою оцінку. Десь у жовтні 1916 року, коли ми у 8 класі вивчали творчість Гоголя, Квітінський викликав мене. Це припало на той час, коли я прочитав історію України-Русі Аркаса, декламатор «Досвітні вогні» і нецензурований Шевченків Кобзар, що його як трофей привіз із окупованої Галичини офіцер Гожієнко, старший брат мого однокласника. Цієї лектури було досить, щоб я став свідомим українцем, як казали тоді. Коли я докладно переказав Квітінському все, що було надруковане в підручнику про великого класика російської літератури, Павло Яковець питав мене, чи все мені подобається в Гоголя, маючи на увазі, чи всі його твори заімпонували мені. І отут моя солодка нова віра прорвалась назовні. Із запалом неофіта я відповів: ні, не все. Мені не подобається, що Гоголь писав свої твори нерідною мовою. Цебто, як нерідною мовою, вилупив на мене очі з крайнього подиву Павло Яковлевич. Він їх писав по-російському, а не по-українському, як то робив Тарас Шевченко. Ах, он воно що, промовив Квітінський, і я приготувався сприйняти на свою голову всі громи й блискавки, що мали посипатись на мене від такого вірного слуги царату, яким був Квітінський. Та розумний педагог знав, що я радо зазнаю будь-якої кари, бо за ідею треба ж постраждати, і він удався до іншої тактики. Помовчав хвилину, а потім, розвалившись на стільці, став висміювати те, що стало мені найдорожчим у житті. «Ну, хіба ж можна говорити серйозно, Давидов?» Примітка: у гімназії я значився під цим зросійщеним прізвищем, якого я позбувся, війшовши в літературу і повернувши собі прізвище моїх далеких предків. Про якусь українську мову цей мужицький жаргон, якого крім базару ніде не можна застосувати. Невже ви думаєте, що цю мужицьку говірку можна запровадити в словесність, в культурне життя? Цією мовою вже створено літературу, тихо пробормотів я. Ви хочете сказати Шевченко? Шевченко – це виняток, а винятки, як відомо, стверджують правила. Це безперечно талант, але можна тільки пошкодувати, що він вбрався не втішати. В який слід було б? Якби Шевченко писав по-російському, з нього вийшов би малоросійський Кольцов, а так... Крім Шевченка, є ще Котляревський, Леся Українка, Грінченко, боронився я. Але Павло Яковлевич перебив мене. Чув про таких. Але всі вони фантасти й диваки. Бачив я у Валуйках,
де 2 роки був інспектором гімназії одного нотаріуса українофіла. Освічена людина, а балакає по-хохлацькому і носить вишивану сорочку. Це ж просто смішно, клоунада якась. Гучний дзвінок у коридорі провістив велику перерву, і Павло Якович, забираючи класний журнал, сказав мені: «Зайдіть, Давидов, до мого директорського кабінету». В кабінеті, де ми сиділи тільки вдвох, Квітінський спитав: «Скажіть, Давидов, де ви набрались таких шкідливих і небезпечних ідей?» «Ні від кіля», – спокійно відповів я. «А все ж, хто на вас так вплинув, що ви захопилися Шевченком?» – допитувався далі Квітінський, намагаючись вивідати, чи не попав я під вплив нелегального українського гуртка в Охтирці, яким керував сухотний Стельмах Бездрабко, і про якого міг щось почути Квітінський через свою шпигунську мережу. Я відповів так, як воно було насправді. Ніхто на мене не впливав. Я сам дійшов цих думок, читаючи книжки. «Які книжки?» – жваво поцікавився Квітінський і на клаптику паперу щось занотував собі. «Кобзар Шевченка я взяв з нашої гімназіальної бібліотеки. Прочитав «Історію України-Русі» адмірала Аркаса». Я навмисне наголосив на слові «адмірала». Ця книжка, видно, продається і в нашому Охтирському газетно-книжковому кіоску. Уся ця література дозволена. Але висновки з прочитаного ви зробили дуже хибні, Давиду. Ну так ось що. Ви непоганий учень. І я не хочу псувати вам вашої життєвої кар'єри. Але як директор гімназії я повинен попередити вас. Якщо я дізнаюсь, що ви займаєтесь у гімназії пропагандою українофільства, то, вибачайте, я муситиму виключити вас із гімназії з вовчим білетом, і перед вами, Давидов, зачиняться двері всіх вищих учбових класів Російської імперії. Зрозуміли? Після цього Квітінський відпустив мене і більше до цієї справи не повертався. Та треба ж було так стати, що через півроку, в лютому 1917 року, вдарив перший грім революції, і могутній, здавалось, непохитний царат раптом упав, а за ним, випереджаючи одне одного, пішли події, які не снилися ще зовсім недавно громадянам Російської імперії. Квітінський швидко зорієнтувався і владною рукою послабив туго загвинчені досі гайки гімназіального порядку і дисципліни. Десь на початку березня я звернувся до нього по дозвіл відбути в гімназіальній залі загальноміські збори учнів українців. «Прошу, прошу», ніби аж зрадів Павло Якович, що така знаменна подія відбудеться в стінах його гімназії. «А мені, Давидов, дозволите бути присутнім на цих зборах?» Тепер уже я в свою чергу відповів: «Просимо, просимо, Павло Яковичу, будемо дуже раді бачити вас на наших зборах». Квітінський таки прийшов на збори. Узяв стільця і сів з боку біля стінки, щоб усіх бачити. Він зацікавлено розглядав юнаків і дівчат, що заповнили залу, і на обличчі його виразно було помітно велике здивування. «Як же так?» Мабуть, думав він. «Я гадав, що є тільки один українофіл Давидов, а їх он скільки назбиралося. Гімназисти, із ремісничого училища, із вищої початкової школи, ба навіть гімназистки є». 6 червня в Охтирці відбулася велика українська маніфестація, в якій і я, звісно, теж брав участь. Коли маніфестанти проходили повз будинок гімназії, я вигукнув гасло: «Хай ця гімназія буде українською!» Маніфестанти підтримали мене, і почулися вигуки: «Хай живе українська наука! Слава!» Квітінський, що вийшов на ганок свого директорського будинку глянути на це незвичайне, не бачене ще ніколи в Охтирці явище, рано заплескав у долоні на знак свого цілковитого схвалення мого гасла. Десь у місяці липні я випадково зустрівся з Павлом Яковичем на вулиці, і він спинив мене. «Я читаю селянську газету, що її видає Охтирська просвіта. Ну скажіть, Давиду, навіщо там пишуть «кляса»?
Фльота, коли український мужик каже клас, флот. Треба, щоб газета була близька до нього своєю мовою, а не відштовхала від себе всякими тими клясами. От таке диво. Павло Якович починає турбуватися за мову української преси. Яку величезну еволюцію пройшов він за 10 місяців революції після тої пам'ятної розмови зі мною, коли загрожував вовчим білетом за українську пропаганду. А ще через рік він вразив мене так, що я отеперів. Коли на кілька днів приїхав із війська до матері, я знову зустрівся з ним випадково на вулиці. Побачивши мене у військовому вбранні і сивій шапці з синім шликом, Павло Якович сплеснув від захвату руками і заговорив зі мною по-українському. «Здрастуйте, Давидів, дуже радий вас бачити. Скажіть, Давидів, чому в Києві ще й досі стоїть пам'ятник Богданові Хмельницькому, а не Мазепі? Чому взагалі панькаються з кацапами? Якщо в нас самостійна українська держава і гетьман, то кацапів треба гнати з України. Це одвічні її вороги. Ні, Давидів, я цього ніяк не розумію». Я слухав Павла Яковича і думав, яку круту еволюцію зробив цей колишній поляк, що обернувся на росіянина, а тепер стає українцем. Він буде зразковим директором української гетьманської гімназії. Він буде пильно стежити, хто ще говорить по-російському, і нещадно переслідувати їх. Він буде вірно служити всім владикам на землі. Він зможе обернути ще будь-у кого. Тільки поляком уже не буде ніколи. Для Польщі він назавжди втрачена людина. Як Соловейко став чужим. Ви думаєте, що тільки в Кальці Соловейко може обернутися на чужа? Помиляєтеся. Це може статися і в звичайному житті. Звісно, важко уявити собі Соловейка, чудовим співом, якого люди тішаться кожної весни, раптом чужим. Тою жовто-зеленою пташкою, що не тільки співає з власного, не тільки вже й мелодійного голосу, скільки наслідує спів інших птахів навколо себе, особливо чомусь синиць. Ви дивуєтесь, навіщо і чому таке безглузде перетворення? Інша річ, коли було б навпаки, чиж заспівав солов'їм. Але про таке диво я не чув навіть у казках. І все ж таке перетворення скоїлось. І скоїлося воно не з пташкою, а зі мною самим, тодішнім учнем першого класу Охтирської гімназії. Ви питаєте, до чого тут я, коли мова мовиться про Соловейка? Але почекайте, майте терпець. Зараз я розповім вам усе до ладу. Це було дуже давно, коли ще Російською імперією правив самовладно останній російський цар Микола ІІ. Тоді не тільки в гімназії, а й у початкових школах учили скрізь російською мовою. По-українському нам, учням, заборонялося навіть розмовляти між собою. На уроках співу ми також співали російських пісень. Уроки співу не важкі, на них учні, власне, відпочивають. А для тих, хто має добрий голос і слух, спів може дати і велику насолоду. Однак ніде правда, діти. Ми, старі, тепер колись теж були пустунами, якщо вчитель трохи попускав, нам хотіло скористатися з цього і утнути якусь штуку. От ми співаємо дитячу пісеньку, от лягушка по дорожці скаче, витягнувши ножки. Ну як тут котромусь малому Шибеникові втриматися і не показати, надимаючи щоки і виставляючи далеко перед себе руки, як то стрибає жаба. Та й як його співати, такі дитячі теревені, що до лиця хіба тільки учням підготовчого класу, а не нам, першокласникам. Однак наш учитель співу з чудним прізвищем Крикунов, що ніяк не пасувало до його предмету, пильно додержувався рекомендованого для гімназії пісенника, поки ми не приспівали всіх тих пісеньок для малят,
кінчаючи війну і грибов, тримав нас, так би мовити, на вокальній манній каші. Нас трохи нудило від такої пісної пісенної поживи, і ми шукали собі розваги. Хто в пустощах, хто в задумі про щось далеке-далеке від крикунова та співу, і взагалі від одноманітного гімназичного життя. Наш учитель співу був одночасно і регентом півчої або церковного хору в міському соборі, та керував такою ж півчою в нашій невеликій гімназичній церкві, що містилася в одній із зал просторого двоповерхового будинку гімназії. Вайлуватий і неохайний, у завжди заплямованому стравою одязі, підстаркуватий крикунов, наганяв самою вже своєю появою в класі нудьгу і тугу. Як на те ми часто бачили його на похоронних процесіях в місті, коли він своїм козлячим голосом виводив вічну пам'ять, проводячи мерців зі своєю півчою на кладовище. На уроках співу, де він, награючи собі на скрипці, виспівував аж вуха дерло до ре мі фа соль ля сі до, ми почували себе справді як на похороні, і хоч не хоч, мусили чимось розважатися. Сам Крикунов являв собою досить комічну особу. У нього була відтова хвороба, через яку він раз у раз куметно сіпався і підморгував густими покосленими бровами. Закликаючи до уваги або чуючи, що хтось фальшивить у співі, Крикунов різко стукав смичком по партах, підтягував обома руками свої широкі штани, що весь час чомусь сувалися з нього, і, переморгнувши, не знати, чи то всміхаючись, чи то сердячись, розтинав повітря по цапинному, відтворюючи потрібну ноту. Якби не звуки скрипки, ми, мабуть, не навчились би виспівувати навіть нотної гами, бо бридкий козлетон нашого вчителя міг скоріше однадити від співу, ніж навчити чогось. Але прислухаючись до скрипки, на якій Крикунов виводив нескладний мотив дитячої пісеньки, ми підхоплювали його і сяк-так співали. Та ось після війни грибов ми перейшли послідовно до серйознішої частини нашого гімназичного пісенника і стали розучувати сумну російську пісню «Среди доліни ровний яр». Ця пісня одразу сподобалася мені. Образ самотнього дерева, що одним однісіньке стоїть серед пустки, як рекрут на часах і тужить по своїх далеких братах у лісі, зворушував мене і приносив думкою далеко від крикуновського козлетону і незугарного співання однокласників. Коли ми засвоїли мотив і почали співати пісню начисто, я з подивом, прислухаючись до власного голосу, відчув, що в мене виходить непогано. Ні, таки справді, я співаю добре. Навіть збоку послухати можна. Виявилося, що це повітив не тільки я, а й сам учитель Крикунов. Будеш співати в півчій. У неділю після обідні лишись на сіленку. Співати нудних, монотонних молитов у церкві мене не дуже вабило. Але в півчій були свої переваги. По-перше, до церкви так чи так, а кожної суботи і неділі треба було йти і вистоювати всю довгу службу Божу. Стояти в церкві треба рядами, відповідно до ранжиру, виструнчившись як солдати і раз у раз хрестячись. Спізнюватись або піти раніше з церкви, оглядатися і розмовляти з сусідами суворо заборонялося. За цим стежили два наглядачі – Павло Іванович Сесоїв, прозваний Смоктієм, і Олександр Іванович Покровський, більше відомий не тільки в гімназії, а й в усьому місті своїм прізвиськом Гарбуз. Пробуємо шепнути щось сусідові або усміхнутися з чогось, і до тебе одразу ж підкотиться опецькувати гарбуз і гнівно зашипить. Шаліш, що означало в нього російське шаліш або українське пустуєш. Якщо твого порушення не помітив гарбуз, то вже, напевно, побачить верткий смоктій і ганитиме тебе, присмоктуючи, як індик. Стояти непорушно 2 години і дивитися на те ж саме, що бачиш кожної неділі, що там не кажіть, а так і нудно, і тут важко обійтися без порушень правил поведінки. Інша річ, коли ти співаєш у півчій, тут ти виходиш з-під нагляду гарбуза і смоктія,
бо стоїш коло задньої стіни церкви, де тебе бачить тільки регент, якому байдуже, як ти стоїш і чи хрестишся, аби лиш правильно співав свою партію. До того ж, у неділю після співанки всім співакам дають безплатно чай з білими пухкими марципанами, що звуться плюшками. Шкода тільки, що цим керує древній, як сама віра в Бога, гімназичний старошийка, який прислужує в церкві. Запалює вугілля в кадилі, поправляє пучками гноти свічок, коли вони чомусь погано світять, і гасить їх наприкінці вечірні чи обідні. Для цього в нього є маленькі чорні щипці, але шийка не покладається на них цілком і, погасивши щипком свічку, неодмінно помацає щепучками. Гніт, щоб пересвідчитися, чи він не тліє ще. Від цього пальців шийки завжди брудні, немов їх зроду не мили. Посічений зморшками, зарослий як мохом тонким сивим волоссям у довгополому заляпаному воском мундирі з старезною медаллю на грудях, шийка вже не добачав і не дочував, але з ласки гімназичного директора залишений був при Божому ділі добувати свого віку. Проте ці немудрі обов'язки він виконував ретельно. Наливаючи співакам після співанки чай, шийка боявся помилково кинути в склянку замість належних двох грудок цукру, ще й третю, і щоб такої біди не сталося, він, не довіряючи своїм підсліпуватим очам, довго мацав кожну грудку, немов би чекаючи, коли вона в його пучках з білою стане чорною. Не минали шийчених пучок і тендітні білосніжні плюшки. Та хоч би як там, а це був заробок учня співака, і тому він видавався нам далеко солодшим, ніж чай з такими ж марципанами вдома. До всього цього у Великодню ніч після служби Божої кожному співакові давали велику коробку шоколадних цукерок за труди. Це могло привабити хоч кого, і я охоче пішов співати до гімназичного церковного хору. Але тільки-но я опинився у вільних, ба навіть, як бачите, привілейованих умовах півчої, як виявилося, що я зовсім не підготовлений до такого діла. Річ у тім, що Крикунов, пославши мене співати в церкві, не потурбувався перевірити, чи я вмію читати ноти і з нот співати. Щоправда, я щодо цього нічим не відрізнявся від своїх однокласників, які могли легко проспівати гаму вгору і вниз, але щоб витягти окремо з тої гами якесь ля чи фа, проте й мови не було. Такої вправності я ще не війшов тоді, і бачу, що як старшокласники, тенори й баси, заглядають, співаючи в ноти, простодушно гадав, що вони, як і я, тільки удають, ніби читають ноти, а насправді співають собі, як їм заманеться. Вчитися співати з нот тут ніколи було, бо доводилося співати одразу, сходу, як то кажуть. Попервах я мугикав собі щось під ніс, прислухаючись, як співають інші хлопчаки моєї партії, другокласники та третєкласники, які вже давно оббулися в церковному хорі. Це були здебільшого очайдухи і шибайголови, які, помітивши мою ваду, взяли мене на приціл для своїх безнастанних витів. Ці капосники то перевертали ноти до гори низом, так що я не міг вчитати навіть слів молитов, то, змовившись між собою, замовкали серед співу всі враз, щоб регентові було чутно моє незугарне мугикання. Вийшовши з-під очей гарбуза і цмохтія, вони почували себе в півчій вільно, штовхалися, давали одне одному щегля, а той щіпали зненацька якогось роззяву в хорі, щоб той, скрикнувши від болю серед співу, накликав на себе гнів регента, якщо не самого гімназичного інспектора, який стояв в церкві неподалеку від того підвищення, де співала півча. Пустуни добре знали, що ніякий скривджений не наважиться приступити через неписаний закон гімназичного товариства і поскаржитися інспекторові, якого всі боялися більше, ніж директора й Бога. Цим лопухим башкетникам ніколи не спадало на думку, що Бог, який усе бачить і все чує, може помітити їхні пустощі і тяжко покарати. З досвіду ми вже знали, що й не такі гріхи проходять у Бога безкарно, а явна доброчинність лишається без нагороди. Приміром, незібному до науки Петренкові,
який завжди ревно молиться, стаючи навколішки і притискаючи до чола грудей та пліч, складені докупи три пучки, Бог зовсім не допомагав. І Петренко не вилазив з двійок за диктанти і арифметні задачі, а от Олексійнкові, який хрестився на молитві абияк і у Великий піст пив привселюдно скоромне молоко і смачно уминав за обидві щоки ковбасу, все це сходило. Невже Бог за всяким клопотом не помічав того, що бачить 30 учнів у класі? Якщо вірити повчанню отця Михайла, що викладав нам закон Божий і правив службу Божу в гімназичній церкві, під таким зухвальцем повинна була б давно вже розверстися земля і спровадити грішника в пекло до чортів, пити гарячу смолу і заїдати розпеченими пампушками. Але Олексінко ходив безжурно по землі, легко засвоюючи гімназичну премудрість. Спитати про це отця Михайла було страшнувато. Він міг не тільки сприйняти саме запитання як гріховний помисел, а головне – розцінити його як погану поведінку. А це загрожувало куди гіршими прикростями, ніж виявлений ненароком гріх. Ні, хай з цим усім розбирається сам отець Михайло. Він ближче, ніж ми, стоїть до Бога, йому й видніше, що воно і до чого. Отож він молився у вівторі разом з отцем деяконом Лоскотом, а ми в півчій підспівували їм. Проте я з жалем став помічати, що якому-небудь отче нашу, не кажучи вже про монотонне «Господі помилуй», у моєму виконанні годі було рівнятися до тої «Середі доліни ровнея», що зачарувала навіть учителя Крикунова. Головне, я став співати не своїм голосом. Спочатку я підспівував своїм альтам. Та коли вони стали коїти мені всякі прикрощі, я перекинувся до вусатого восьмикласника баритона, що стояв позад мене. А далі вирішив принатурюватися до тенорів, які своїми співучими голосами заливалися, мов солов'ї посеред хору. Отже, замість співати альтом, я наче той чиж наслідував то дисканців, то баритона, то тенорів. Я майже одвик співати власним голосом. Вдираючи зненацька в чужі партії, я пантеличив часом інших співаків. Подумайте самі, який силовий не замовкне з подиву, почувши коло себе нужденні спроби якогось чижа відтворити його прекрасні трелі. Мені перепадали за це стусани, часом навіть і потиличники, якими нишком під час вечерень нагороджували мене вусатий баритон і білявий перший тенор. Я сприймав це як заслужене і не обурювався, а вони, як, мабуть, і регент Крикунов, гадали, що згодом я засвою, якщо не з нот, то з пам'яті, мотиви молитов моєї альтової партії. До Великодня, коли настануть весняні канікули, і я за своє співання в церкві мав одержати поряд з іншими співаками коробку шоколадних цукерок, лишалося 2 тижні. Великдень того року був пізній, а весна зайшла рано, земля вже вкрилася зеленим морішком, на деревах набрякли бруньки, і ось-ось мали розпускатися. Я стояв, як звичайно, під час недільної відправи в церкві поміж своїми альтами, але думки мої витали далеко. Я дивився у велике широке вікно, крізь яке було видно не тільки західну частину міста, але й дальні, осяяні ясним весняним сонцем гаї та діброви понад річкою Ворсклою, і укладав собі літні плани. Незабаром скінчиться навчання, і я знову матиму змогу ходити купатися на Ворсклу, ловити вудкою рибу, а трохи пізніше збиратиму суниці. Не встигнеш оглянутися, як уже поспіють у саду яблука, грушки, а там далі покличуть у ліс гриби та горіхи. Я так захопився літніми принадами, що перестав співати і забув навіть, що стою в церкві. Хтось із альтів смикнув мене, і я спам'ятався. Саме в цей час почали співати херовимську, дуже відповідальну частину обідні, де особливо визначаються високі голоси тенорів. Від несподіванки я похопився співати, але ще не прийшовши гаразд до тями, з ополу кинувся наслідувати першого тенора,
що саме видирався на найвищі ноти свого соло. Перший тенор, зовсім не передбачаючи, що може з'явитися другий соліст, який копіюватиме його спів, вражений замовк. І тут сталося страшне. На всю церкву чулося тільки моє несамовите поросяче верещання, що ним я марно силкувався довести замість тенора його соло до кінця. Не витримавши напруги, я зірвався з голосу, різко кукурікнув, як молодий недосвідчений півник, і теж замовк. У церкві щинилося сум'яття, баритон і другий тенори смикали мене за пояс і плечі, регент однією рукою, підтягаючи свої штани, другою махав на мене і очайдушно моргав очима й бровами першому тенорові. З вівтаря через бічні двері стурбовано виглянув чорний, як циган, отець деякон Лоскут і скрушно закивав патлатою головою до півчої. Навіть статечний поважний директор бентежно ступив крок уперед, щоб глянути, який це пустун наважився так зухвало зіпсувати урочисту частину обідні. За хвилину тенор оговтався і став наново співати своє соло, і я вже не заважав йому. Я замовк. Замовк назавжди. Чомусь я не дуже засмутився, що мене з ганьбою вигнали з церковного хору і коробка шоколадних цукерок, до якої було вже так близько, пропала для мене. Гірко було те, що я тепер не міг уже співати ні в якому хорі, бо на все життя втратив власний голос, так і не дізнавшись, що вийшло б з мене, тенор чи баритон, чи ні те, ні се. А шкода. Мені тепер іноді хочеться заспівати. Заспівати так, як ото колись першокласником я проспівав на подив самому собі, «Среди долины ровные».